Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про кібервійну та кібербезпеку. З нами заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Іване, я вітаю вас у нашій студії. Власне, у такий непростий час зустрічаємось. Навіть той орган влади, який ви представляєте, називався обласна державна адміністрація. Да, зараз навіть військова адміністрація. Так, навіть не військово-цивільна, виключно військова. От перше питання загальне стосовно роботи власне військової адміністрації. Чим займаєтесь, яка ситуація у регіоні з точки зору військового стану, який запроваджений у нас в країні, наскільки спокійно розуміло, є обстріли, але чи є загроза якогось такого вторгнення з боку тих орків, які прийшли на нашу Давайте, якби справи військової ми залишимо військовою, то що якби справа військової адміністрації, це насамперед забезпечувати безперебойне життя нашого населення та наших громадян, да, для того, щоб все, що відбувається в нашому регіоні, воно було стабільно, мирно, все працювало, відбудовувалось, да, запускалася робота і всіх комерційних підприємств, да, і всіх наших підприємців, да, і малого бізнесу, і середнього, і великого. І наша головна мета – це забезпечення от, функціонування мирного життя якомога довше і на постійній основі. Да, тому що військові справи ми залишимо військовим. Наша мета – це от, якраз забезпечення того, щоб ми з вами могли спілкуватися, да, щоб наші люди могли відвідувати магазини, щоб усіх було тепло в оселях, да, щоб усіх була вода, газ, світло, да, щоб продукти були на полицях, щоб дороги були проїзні, да, щоб якомога більше сонячних днів у нас було в нашому мирному місті. Ну і, власне, ваша оцінка, поки що вдається? Так, так. Ви всі бачите, тобто без яких там перебільшень, да, ми бачимо, що відбувається в нашій області. Так, ми піддаємося ракетним обстрілам, ми піддаємося тиску з боку нашого агресора, але все під контролем. Ми сподіваємося, що як були форпостом, так і залишимося. Так, ну будемо сподіватися, що залишиться така ситуація і в обласному центрі, і у найвіддаленіших точках нашої області. В наших територіальних громадах так само. Так, ну особливо така є дещо напружена ситуація на кордоні з Херсонською областю, але залишимо це військовим, вони працюють, тим більше ми бачимо по новинах, що вже кілька населених пунктів вже повернуто звільно від окупантів. Іване, власне, пропоную перейти до безпосередньої теми нашої розмови, це кібервійна, кібербезпека. От що вона представляє зараз собою і з боку Російської Федерації по відношенню до України? Яким вона є? Ну, я думаю, ви всі пам'ятаєте, що буквально за тиждень до початку відкритого прямого фізичного вторгнення, да, була дуже велика атака з боку Російської Федерації, да, на наші ресурси, да, зокрема ресурси державних органів влади, зокрема веб-сторінки, веб-сайти, да, всіх наших виконавчих органів влади. Да. І тому у нас був час якби перезавантажитися, да, підготуватися до ще більшого атаки. Да. Те, що відбувається на сьогодні, справді розвернуть вже кіберфронт, можна сказати так, да, коли всі свободні ресурси задіюються в протистоянні російській агресії та надання ураження, називаємо так, да, ресурсам, що є в Російській Федерації. Да, це відбувається виключно з використанням VPN-технології, да, для того, щоб замаскувати внутрішні адреси України. Да, переключення і, на інші країни. Да, да, і я вам скажу, що такого фронту, як от розгорнули Мінцифра і інші підприємства, і наші айтішники, наші товариші з-за кордону, то такого не було ніколи. І тому деякі спеціалісти, там з Мінцифри, да, там Сіслав Банік про це нещодавно казав, да, і Михаїл Федоров казав, у нас справді відбувається перша всеукраїн, ну, перша світова війна з кібервійна. Да, це такі є. Тому що є офіційні ресурси, є телеграм-канал IT-війська України, да, де можна отримувати інформацію, завдання і навіть свої смартфони підключати до масованих DOS-атак і перезавантаження системи. Тому що це дуже важливо. Да, і ми кожен день наші військовослужбовці, да, кібервійськ, вони кладуть системи одну за іншою і не дають роботи, нормальної, стабільної роботи всій Російській Федерації. А з урахуванням тих санкцій, що впроваджуються в цій сфері, з урахуванням відтоку з Росії виробників, да, розробників, програмних засобів, програмно-апаратних комплексів. IT-спеціалістів. Да, IT-спеціалістів. Це все призводить до того, що у них, ну, вже почалися ті чи інші проблеми.
Так, Іване, а от повертаючись до питання, от сьогодні ми пам'ятаємо ту ситуацію, яка була до війни, власне, до широкомасштабної, до 24 лютого, коли так іноді клали, як ви сказали, сайти державних органів. Це було, ми пам'ятаємо, і ДСНС, це була в тому числі і обласна адміністрація. У нас, до речі, коли була атака, в нас сайт не працював менше години. Тому що якби є бекапи, є резервні канали, у нас все було відновлено, і ми не втратили жодної інформації, чи жодного спотворення інформації не відбулося. Слава Богу, але тим не менше така атака була. Так. От на сьогодні, чи є подібні намагання з боку країни-агресора? Вони постійно є, постійно прощупуються. Да, оборона наших ресурсів, наших веб-ресурсів, наших дата-центрів, скажімо так. Да. Буквально там на початку війни, через 3-4 доби, у нас була також масована атака по заміні головних сторінок територіальних громад, сайтів територіальних громад. Да, такою вони знайшли вразливість, да, через одного з розробників, да, і таким чином там три громади піддалися такій атаці, да, але також все було відновлено. Да. Наразі хочу запевнити наших громадян, у нас всі сайти всіх територіальних громад, всіх райадміністрацій працюють в штатному режимі. Жоден з них не закрит. Ми наполягаємо громадам, щоб все працювало в штатному режимі, тому що все люди повинні бачити інформацію і повинні розуміти, що все працює, як і є. І нам дуже приємно, що ми якраз і тримаємо цей фронт, да, і він у нас забезпечений достатньої міри, як це вимагають умови фронту, скажімо так. Так, Іване, от ви казали про ті інструкції, які є, вони, в принципі, публікуються у соціальних мережах, але, можливо, якась є порада, як, скажімо, той же пересічний громадянин може повпливати і, власне, положити той чи інший сайт, скажімо, чи державного органу Росії, чи там якихось федеральних каналів. От як це робити, як це підключитися, куди звертатися, які сторінки дивитися? Є, от на сайті Мінцифри можна зайти, там є офіційний канал IT війська нашої України, да, до цього каналу можна приєднатися і там отримувати завдання по ураженню тих чи інших цілей. Да. Ми от буквально нещодавно громили їх постачальників, скажімо так, і логістичні цепочки. Тобто всі оці переміщення посилок, да, там були такі затори, що посилки не доїжджали і не доїжджають до сьогодні. От. Ми там завалили, наша IT-армія завалила всі сайти всіх там губерній, оцих от їх інших місцевих органів влади, тому що вони зовсім були не захищені. Да? Тому це була не цікава ціль. Наразі є дуже цікаві цілі, але про них потрібно дізнатися саме в цьому телеграм-каналі, там отримати завдання, і там же є інструкції, як налаштувати своє обладнання, що переключити. На сьогодні, щоб ви розуміли, навіть доходить до того, що розробники пропонують навіть в формі гри вже готові програмні продукти, де ви просто обираєте ціли, нажимаєте кнопочку «Почати» і далі займаєтеся своїми справами. А ваша система шпурляє пакети для того, щоб забивати трафік, да, і сформувати саме от цю DDoS, розподілену атаку в отказі обслуговування. От саме для цього і є. Кожен може свій пристрій, будь-який ноутбук, планшет, телефон, да, він може бути нашою зброєю для того, для нанесення ураження ворожим сайтом. Так, Іван, ну, власне, тим не менше інформаційна війна йде в тому числі з боку держави-агресора, держави-терориста, які визнали, зокрема, в Україні. От хотів би по нашій області, по Дніпропетровській області, спитати. От, до речі, міський голова Дніпра, здається, вчора у Фейсбуці про це писав, що людям надходять певні смски, у месенджерах є певні повідомлення, там, напевне, військовим нашим приходять. Всім надходять. Ну, я ще скажу, мені один раз приходила смска відповідно. Наскільки вони впливають, наскільки це розповсюджене явище, по-перше, по нашій області, те, що приходять смски, там, здавайтесь, все пропало і таке інше. Чи як реагувати пересічній людині, скажімо, ну, наприклад, той же бабусь, у який є кнопочний телефон, їй приходить смска. Зрозуміло, що людина, якій 30 років, 40 років, яка є військовослужбовцем, вона у неї є певний психологічний бар'єр стосовно цього. А от як бути пересічному мешканцю? Пересічному мешканцю потрібно вийти на вулицю, подивитися, що все гаразд, і спокійно займатися своїми домашніми справами. Да? Тому що, перш за все, ці, як ви кажете, смски, месенджери, вони направлені не на цих бабусь. Вони, перш за все, направлені на людей, що мають якийсь вплив, да, або якусь зону впливу.
От таким чином вони приходять до вас, вони приходять до нас, вони приходять до військовослужбовців та до інших людей, да, тих, що тим чи іншим чином вираховують. Да. І вони, перш за все, направлені на от саме завдання от того психологічного удару. Але ми ж з вами розуміємо, да, що за першу добу війни наше суспільство згуртувалося так, що нам, що би не сказали, але кожен громадянин буде відстоювати, боронити свою державу. Тому, щоб не казали, хто там здався, хто там куди щось сказав, всі кажуть, слід за руським кораблем, да, і просто виконують свої завдання по своєму фронту. Тому прошу всіх громадян не піддаватися цьому. Є у росіян таке назва ІПСО, да, тобто інформаційний психологічний вплив. Да. І в цьому просто не піддаватися. Це ж те ж саме інформаційний фронт, на якому ми кожен день з вами, от наразі сьогодні, ми присутні на боротьбі з цим інформаційним впливом і розуміти, що є офіційна інформація, є ваше оточення, і ви розумієте, що відбувається навколо. Тобто ворожих військ біля вас немає, тобто все, можна видихати і розуміти, що відбувається. І триває 24-годинний марафон по всіх національних каналах, наших внутрішніх каналах, і там можна оперативно отримувати інформацію, що насправді відбувається всередині нашої держави. Тобто не піддавайтеся цьому вкиду, вбросу, хай вони витрачають на це ресурси, просто виснажуються, почитали і забули. Можете там у відповідь надсилати картинку з руським кораблем. Все. Іване, ну, власне, повертаючись до того посту Бориса Філатова, як міського голови, зрозуміло, його Фейсбук є досить таким російською мовою читаємим, тобто близько третини мільйони підписників. От і він у зв'язку з цим написав, що дивують ті люди, які присилають, власне, такі повідомлення своїм, я не знаю, там, друзям, знайомим і таке інше. Власне, ті, хто живуть у нас у місті, у нас в області, в Дніпропетровській. Хотілося б почути від вас, от зараз ми в прямому ефірі, до наших громадян, які отримають такі смски, як від представника обласної військової адміністрації, як від заступника голови. От що ви б могли сказати таким людям? Я хочу сказати, що не треба нікому пересилати. Ви можете просто зафіксувати номер телефону або там скріншот, що вам надійшло, передати відповідним органам, звернутися, да, для збору інформації, просто розуміння, що відбувається, і збору статистики. І все. Не потрібно хизуватися, там, виставляти це на показ і казати, о, нарешті. Бо я хочу нагадати всім, як це було в 2014 році, да, коли там славнозвісне оці новоутворення, да, там, ДНР, ЛНР, вони зробили сайт карателі там, чи щось ще там, да, і кожен справжній атовець зрозумів за честь бути присутній на тому сайті. Тому самі собі туди додавали. От, таким чином формуючи їм базу і все інше. Тож сьогодні не потрібно робити це, тому що це приходить всім, всі розуміють, що це відбувається, і ви не є якимось там випадком унікальним, якому там пощастило отримати це повідомлення. Зберегти для себе, передайте дані відповідним органам і заспокійтеся. Дякую. Зберігайте психологічний спокій. Пане Іване, от щоб завершити цей блок, ви говорили в тому числі про міжнародних айтішників, але є така кіберорганізація, назвемо її так, як Anonymous. В принципі, ну я знаю, що у представників державної влади було до неї, скажімо так, негативне ставлення, оскільки вони клали в тому числі і сайти державних органів, вони збирали якусь секретну інформацію, публікували її, таке інше. От зараз Anonymous після 24 лютого оголосили, що вони однозначно на боці України, так. Вони працюють над тим, щоб завалити російські сайти, російські ресурси, отримати звідти необхідну інформацію, необхідну в першу чергу для наших Збройних сил, для нашої Служби безпеки. От у вас зараз от початок, зараз 1 квітня, власне, День сміху, але зараз не до сміху, на жаль. От ваше ставлення до цієї міжнародної організації за ці майже півтора місяці якось змінилось? Воно не змінилось, воно як було гарно, так і залишилося. Да? Якщо людина, спеціаліст в своїй справі, це дуже добре. Коли буде направлений вектор її, да, професійності, це вже інше питання. На сьогодні ми маємо те, що одна з крупніших компаній, да, там, хакерських, да, там, спеціалістів IT-сфери, вона направила всі свої зусилля на єдиного ворога в цьому світі, да, який обозначився, і всі розуміють, хто цей ворог і що відбувається. Тому така підтримка з боку міжнародної спільноти, з боку іншої спільноти айтішників, що направлені саме на подавлення, да, подолання цілей в Російській Федерації, от це все і є якраз елементом війська,
І якщо анонімуси на сьогодні є головним там, да, батальйоном військ, да, в кібервійні, то хай так і буде. Вони нам допомагають, і це дуже круто, і це гаразд. Так, Іван, про ту ж тему, власне, але дещо з іншого боку. От було створено Мінцифри свого часу після приходу до влади президента Зеленського. От і у тому ж 2019 році було оголошено про створення додатку Дія, тобто це цифрова держава. Власне, він запрацював у 2020 році, наступного року вже після того, як було оголошено про його створення. От Дія на сьогодні, на 1 квітня 2022 року, що вона собою являє? Це єдиний унікальний застосунок, да, який от постійно змінюється і підтримує найбільш важливі функції для наших громадян сьогодення. Да. От з моменту запуска до моменту там, нашої останньої саме зустрічі ми з вами спілкувалися там, про адміністративні послуги, про якісь там документи, якийсь там функціонал, який може бути в дії. Да. Але ми бачимо, як вона змінюється. Да. На сьогодні немає там жодного українця, який би не розумів, що при втраті документів у нього є Дія, і люди розуміють, що в Дії є цифрова версія документів, яка має таку ж саму юридичну дію, як і паперове. Тобто, коли раніше була втрата книжечки чи ССР, да, там, то на сьогодні люди без паперових документів з Дією перетинають державний кордон в Польщі, да, там, в інших наших друзів-сусідів. Да, і потім відновлюють документи вже по ньому. Да? Люди, що втратили тут документи, по цьому документу відновлюють документи на території західних областей наших. Да? В Дії з'явився є документ, так званий, да? Який містить інформацію з джерел там, банківської тайни, да? Там, де інформація з нашого внутрішнього паспорта та ІНН, ну, ІПН в єдиної карці. Це якраз є заміна тих втрачених документів, що люди могли загубитися при переміщенні по території області. Да? Функція є підтримка була розширена. Да? Люди, що втратили роботу, ФОПи, що втратили можливість робити комерцію, да, вони мають право на відшкодування. Да? І на сьогодні вже багато людей, багато мільйонів подало, якраз вчора була останній день, да, подали ці заявки. І я знаю багато моїх знайомих, які подали заявку і отримують кошти. І ті, хто ще чекають кошти, тобто це працює. Да? Це 6,5 тисяч. 6,5 тисяч гривень. Да. Також ми чекаємо, що от там на днях запрацює в дії якраз можливість для переселенців оформлення документів. Да? Те, що зараз в НЦНАПах, там в органах соціального захисту на западному кордоні та у нас реєструються, да, для як переміщені особи. Те ж саме ми зараз очікуємо, що воно запрацює в дії. Да? В дії запрацював можливість, да, це фіксування військових злочинів, да, там втрати майно і все інше. Тобто це якраз от кардинальне перетворення, повернення застосунку, який має найбільше розповсюдження в нашій державі, там 16 мільйонів користувачів тільки на сьогодні. Да? І це можливість якраз використовувати це велику можливість для передачі та збору інформації для наших громадян, для українців, для того, щоб вони не розуміли. Повернулися цифрові версії документів в дію, да, тобто відновили роботу реєстрів. Повернулися це сертифікати вакцинації, тобто у кого не втратилися або видалися, можна перезавантажити. Да, тобто потрошки ми відновлюємо роботу застосунку дії і додаємо ще більше нових можливостей, щоб воно працювало. Да? Так, на велике прохання всіх наших громадян додали там можливість покерувати байрактарчиком. Да? Тобто, щоб кожен міг бути причетним до цієї події. Тобто, всі запити, що відновлюються, у нас постійно є комунікація з усіма СІДТО, з заступниками міністра, да? По тим чи іншим можливостям, ми постійно накидуємо якісь нові ідеї, генеруємо, що постійно робити. Окрім застосунку дії, ще є ж праця по іншим напрямкам. Тобто Мінцифра дуже, ну так скажімо так, плідно працює, да? По тим же самим Starlink, да? По тим же самим там, забезпеченню роботи реєстрів і все інше. Тобто все це... Якби от цифрова держава відбудовується навіть в умовах от сучасної війни і в умовах фізичного вторгнення. І це дуже приємно. Так, до речі, от ви згадали, що в принципі ті біженці, ті переселенці, зрозуміло, там, де є найбільш кризова ситуація, там, скажімо, чи Лисичанськ, чи Маріуполь, чи Рубіжне, чи Харків, деякі райони, там деяких спокійно, деяких зовсім неспокійно. От зрозуміло, людина втратила, скажімо, помешкання,
звернення, вона втратила там паспорт, ідентифікаційний код і таке інше. От і це все зберігається в дії, тобто так, якщо вона користується. Але така ситуація, от людина банально втратила смартфон. От як, що робити? І приїхала, скажімо, зовсім там, є такі випадки, я особисто знаю, у всякому випадку мені це розповідали, і це ми, в тому числі, на сайті постійно публікуємо, втратила смартфон, немає зовсім коштів, ну, тобто це війна, це є скрізь. От що в такому випадку б ви порадили? Це звертатись до якихось центрів біженців? Як це відновити все можна? Перш за все, людина, ну, повинна, да, приїхати в місце розташування, да, чи Західна Україна, чи наша область, да, і коли вже так видихнути, да, там, збиралися, звернутися по втраті документів, це до поліції, щоб написати заяву, що видали посвідку по втраті документів. А по-друге, звернутися до ЦНАПу для того, щоб, якщо в Західної області, то там в більшості ЦНАПів працюють можливість відновити документ. Да, тобто стати на чергу, записатися, записатися на прийом до ЦНАПу та податись на відновлення документів. Да. Потім, якщо ви свого часу прив'язали, це я рекомендую зробити всім нашим громадянам, прив'язали свої сім-карти до ваших паспортних даних, ви можете звернутися до будь-якого оператора, будь-якої точки продажу, да, відновити вашу сім-карту там за 5 хвилин. Вам видадуть вашу картку, сім-карту з вашим номером, а по вашому номеру ви ставите її в смартфон, підтягнуться всі ваші дані, і ви зможете заново підключити дії, тому що вона була зареєстрована на ваш номер телефону. Да? Ви з нього логінилися. Таким чином ви відновите цифрові версії ваших документів і потім підтягнете всю вашу історію цих ваших месенджерів та все інше. Таким чином, якраз от це є можливість відновити втрачені документи та відновити втрачені цифрові версії своїх документів. Ще раз нагадаю, що ЦНАПи, да, та ті центри з наших волонтерів в інших областях, що допомагають по розташуванню і переміщенню людей, що втратили загальне своє місце проживання, мешкання. А от скажіть, скажімо, люди, які нечисті на руку, зараз їх всіх називають мародери, да? Ми знаємо, як у нас мародерами поступають, в тому числі стовп, скотч і вперед. Тим не менше, такі люди у нас є. От чи не може скористатися таким горем, з вашої точки зору, якась людина нечиста на руку, заволодіти номером телефону, якщо людина... Ну, теоретично така можливість є. Ну, теоретично вона була і в мирний час, і в звичайне життя. Да? Просто треба розуміти, що якщо ви втратили свої документи, або втратили свої картки, або втратили доступ до мобільного телефону, то перш за все ви повинні заблокувати доступ до старого. Да? Тобто, от у мене була нещодавна там, ситуація, да, з моїм батьком. Да, у нього там поцюпили телефон. Одразу ж він там знайшов, як мене подзвонити, да, якби з іншого. Ми одразу ж за 5 хвилин ми заблокували його картки в банках, і за 10 хвилин він доїхав до найближчого магазину, відновив свої сім-карти. Все. Тобто, той телефон вже нікому не потрібен, тому що новий апарат ми йому привезли, витягнули з його резервних копій всі його дані, сім-карти вже працюючи з його балансами, зареєстрували, одразу ж підтягнули всі банківські дані, да, дії, все інше, все. Людина за півгодини повністю відновила, і ми кажемо, ну, тобі давно був потрібен новий телефон, от тепер тобі новий телефон, а старий вже забудь. Пане Іване, от ще про дії, якщо говорити зараз, у нас хто чим може, допомагає Збройним силам, хтось там, я не знаю, пиріжки пече в якомусь селі, хтось там перераховує мільйони, от ми знаємо, з Максом Поляковим була з нашим відомим, з нашою відомою людиною на сфері, яка мільйон доларів перерахувала. От через дію, звичайна людина, як може допомогти Збройним силам України? Там є окрема функція підтримка Збройних сил України на «Поверніть живим», можна прорахувати кошти, да? Плюс я хочу звернути всіх громадян, що ви всі маєте застосунки банківські, да, в кожному з них можна свої бонусні, там, як опрувати там, бонус плюс, да, можна відправити на благодійний фонд на допомогу ЗСУ, можна з вашої карти є підтримка відправити всю суму і 1000 гривень вакцинованих, і 500 гривень за бустерну дозу, і 6500 тисяч вам, якщо не потрібно, ви можете відправити також на допомогу нашій армії. Також є такі можливості у багатьох дисконтних систем, які працюють в Україні. От я знаю, фішка теж саме, бали, що у вас накопичені на карті фішка, їх також можна відправити. Тобто в дії
є підтримка, що у вас є, ви можете відправити допомогу через застосунок Дія на благодійний фонд «Повернись живим» на підтримку Збройних сил України. Так, до речі, от ви згадали про ковідну тисячу. Зрозуміло, із часом, коли вона почала власне діяти, коли її почали виплачувати, от змінювалось так чи інше, на що її можна витратити? От окрім Збройних сил, тобто... На сьогодні 1000 ковідну, 500 бустерних, 6500, що дають за компенсацію, можна витратити на будь-яку категорію товарів в будь-якій мережі магазинів. Вичерпно. Пане Іван, на сам кінець, ЦНАПи, тобто Центр надання адміністративних послуг, як вони працюють зараз? На сьогодні мені приємно доповісти, що всі ЦНАПи нашої області працюють. Єдине, що хочу запропонувати нашим громадянам, попередньо перед відвідуванням ЦНАПа, подзвонити за телефоном ЦНАПу вашої територіальної громади та дізнатися графік роботи конкретного ЦНАПу та перелік тих послуг, що вам необхідні. Тому що не всі ЦНАПи надають не весь перелік послуг. На сьогодні обмежено доступ до декількох реєстрів, як вже я відзначав, це реєстр, з якого формуються там біометричні документи наші. Да? Таким чином, реєстр по водійським посвідченням, хоча сервісні центри відновлюють свою роботу, і реєстр майнових прав, тобто различні різноманітні операції з нерухомим майном. Да? Але вже запрацювали реєстри, і ви можете формувати, закривати, перебивати ФОПи, да? Це вже приємно. І таким чином, якщо вам потрібна якась послуга, перш ніж відвідувати, зателефонуйте до ЦНАПу, дізнайтеся графік роботи та є ця послуга в наявності саме в цьому ЦНАПі. Або запитайте, де, в якому оточенні ЦНАПу вона доступна. Тобто, наприклад, я знаю точно, що там в Дніпрі не всі послуги надаються, але там ЦНАП Слобожанському надає той перелік послуг, що не надають там ЦНАП, там, наприклад, там в Дніпрі. Да? Так само і в ваших територіальних громадах. А людина, скажімо, з однієї територіальної громади, там може в будь-якому ЦНАПі будь-яка людина може отримати послуги в будь-якому ЦНАПі нашої області. Теж саме стосується ЦНАПів в інших областях. Якщо людина переміщується з нашої області вимушено, да, то вона може, от як, наприклад, мої знайомі в Тернополі, вони сьогодні йдуть в ЦНАП в Тернопільській області, в Тернопілі для того, щоб отримати послуги, да, які їм необхідні. Да, і до речі, от уточнити трохи стосовно нерухомості, ви сказали. Тобто всі операції, чи, скажімо, там людина, наприклад, має прийняти у спадок якусь власність? От дивіться, те, що я казав, призупинені доступ до реєстрів, тому можливість здійснення тої операції, що ви кажете, потрібно дізнатися саме зателефонувавши ЦНАП. Зателефонували, спитали, я хочу зареєструвати там, вступити в право на спадкоємство. Вам кажуть, на жаль, не працює, або запрацювала, приходьте. І все, людина знає, що їй потрібно йти. Щоб не було марного витрачання часу, да, і цього зайвого переміщення. Так, і ще раз, щоб підсумувати теми з переселенцями, з біженцями, з тимчасово переміщеними особами, які є у нас в Україні у зв'язку з війною, як їм звернутися до ЦНАПу, щоб отримати там той чи інший документ, ось вона приходить, чи краще знову ж таки зателефонувати, чи краще це через волонтерів, знову ж таки, якщо людина втратила? Краще, по-перше за все, потрібно приїхати вже в кінцеву точку, да? Ми рекомендуємо всім, якби там, оприділитися, да, куди ви їдете, да, там, наприклад, ви там залишаєтесь там в Львівській області, да, тоді в Львівській області ви вже повинні зареєструватися як переміщена особа, да, звернатися до органів соціального захисту, да, або там до ЦНАПу, і там вам вже скажуть, які перелік документів подати, що потрібно зробити та все інше. І тоді вже з тієї відправної точки ви вже формуєтесь як переміщена особа там з цієї області в Львівську область. Якщо це там хтось все ж таки вирішив залишитися у нас, хоча я рекомендую, якби, ну, зупинятися, продовжувати, да, переміщувати далі. То те ж саме робимо у нас відділи соціального захисту населення або найближчий ЦНАП, де вам нададуть грамотну консультацію навіть по телефону, і ви зрозумієте, що потрібно робити в тій чи іншій сфері. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іваном Начовним. На все добре.